Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі сьогоднішньої програми – волонтерська діяльність. Це люди, внесок який у перемогу України, наразі не менш важливий, чим наших захисників на передовій. Тож сьогодні про це спілкуємося з Властою Рейпаші, очільницею громадської організації «Волонтери Закарпаття». Вітаю! Вітаю! Отже, говоримо сьогодні про ваш непосильний вклад в ту перемогу України, довгоочікувану, бажану таку. Почнемо з того, що наразі актуально для захисників наших, які на передовій. Найбільш актуально – це, звичайно, ще їхні амуніція, в чому бажано, щоб вони були одягнуті. Оптика – це тепловізори, прилади нічного бачення, біноклі – це саме більше, що хлопці потребують. Наразі ми оголосили збір, тому що вже почалося літо, нам потрібен рефрижератор, тому що, на жаль, це є війна. Тіла хлопців поступають, і дуже мені жаль, те командування, яке зі сходу до Закарпаття везе тіла, вантаж 200, як знають говорити, і це практично 2 сутки з тілами, які загинули на полі бою, з поля бою везуть додому, щоб могли батьки, дружини, близькі родичі, і ми попрощатися, віддати останню шану нашим героям. Наразі це одне із самих таких актуальних потреб, які є на сьогодні. Як це вдається вам все організувати? Розкажіть трошки детальніше про вас. Я не одна працюю, у нас працює цілий колектив, якому я безмежно вдячна. Хоч у нас бувають різні, ми можемо щось і між собою поспорити, і кожного думка, звичайно, є вкрай важлива, тому що ми всі люди. Але це безмежно гарний колектив, який працює лише на перемогу. Кожного болить, і кожен займається чим лиш може і допомагає чим може. І наразі, коли почалася війна, ми кожен розподілили свої зобов'язання. Одні у нас працюють на медичному складі в Едельвейсі, в місті Ужгороді, в центрі. Інші у нас в координаційному центрі на Гойде 8, 202 кабінет. Дівчата працюють на складі. Сьогодні я вам покажу, що як працюють на складі на Краснодонці в Блистіва 36. У нас є 2 склади. В одному складі знаходяться продукти харчування. Інший склад – побутова техніка, де ми отримуємо побутову техніку від агенції ШАЗ міжнародного розвитку. Наразі від Кемонікс і агенції ШАЗ міжнародного розвитку ми забезпечили школи та садочки в Закарпатській області побутовою технікою для внутрішньопереміщених осіб на загальну суму 4 мільйони 600 тисяч. Як це працює? Ви отримаєте запит від військових, наприклад, ви співпрацюєте з 128-ю, знаючи, з іншими бригадами, чи навпаки, ви пропонуєте, що у вас є певний амуніція чи інші якісь потрібні речі, і їм передаєте? У нас є координаційний центр на Гойде 8, де знаходяться дівчата, у них є комп'ютери, з чим вони можуть працювати, інтернет, звичайно. Ми приймаємо замовлення, поступають до нас замовлення як від внутрішньопереміщених осіб, від шкіл, від садочків, де прибувають люди масово, також від військових, від командування, як більшість ми приймаємо заяви від командування, так і від звичайних солдат, що вони потребують. Але, звичайно, якщо поступають від солдат, ми координуємо з керівництвом, щоб не було, що просять, а воно є, чи може вони обійшли командування, і командування не знає, що солдати просять, тому що їх, знаєте, чим далі, тим все більше і більше. Тому що, скажімо так, і добровольчий склад збільшується, людей, які йдуть самостійно на військовий комісаріат захищати нашу державу, так і мобілізовані. Люди, кому дають повістки, хто є вкрай важливий для захисту, тому що є люди, які закінчували якісь певні навчання і мають свої певні навики для того, щоб захищати нашу рідну батьківщину. Так, нещодавно також у мене кум отримував, який був у розвідці і був один із кращих військових, отримав повістку, і він каже, я готовий. Каже, я її очікував, і він каже, я знаю, що я буду йти, і я готовий йти, каже, захищати нашу Україну. От ви спілкуєтеся з нашими захисниками напряму, як то кажуть, з перших вуст. Що кажуть хлопці? Наразі наші хлопці пішли трошки в наступ.
вони захищають Сєвєродонецьк. Сєвєродонецьк не здали. Трошки у них пішла внутрішня ротація. Яка ротація? Тобто одна рота заміняє іншу, хто більш на передовій, ті йдуть трошки на 4 дні відпочинку. І тому вони вислали нам вчора фотографію, де ми виставили в інтернеті. Не хотіли писати навіть, що за батальйон, що за військова частина. Вони кажуть, ми мусимо попратися, трошки відпочити і з новими силами знову йти на передню лінію, захищати далі. І завдяки тому, що вони трошки пішли на 4 дні на відпочинок, вони нам всі сфотографувалися з місті, з тягом України, і ми виставили нас на сторінки, подякувавши їм, що ми можемо тут спокійно пити каву, ходити по місті, спокійно спати, і це завдяки їм, які стоять на передній лінії і боронять нашу державу. До слова, у мирному Закарпатті теж кипить робота волонтерського фронту. Розкажіть трошки про ці напрямки своєї роботи. У нас поділено на декілька напрямків. Дівчата працюють в ангарі на Блистіва 36, краснодонців, Касликс. Це приміщення нам надала Мирослава Роман. Вона є директором Касликсу, також депутат, але вона цілком безкоштовно нам надала приміщення, де ми працюємо. Це два ангари. В одному знаходиться побутова техніка, а для внутрішньопереміщених осіб, що, кажемо, надало нам агенція ШАС міжнародного розвитку, а іншого ми отримуємо продукти харчування з Європи, де розходяться по різних напрямках для внутрішньопереміщених осіб Закарпаття, зокрема всієї України. Також у нас є напрямок, у нас є ангар у Дніпропетровську, в Дніпрі, в місто Дніпро. Це наш ужгородець Олександр Зизень. Він є керівником цього складу. Ми направляємо більшість продукції, відправляємо на Дніпро, а вже з Дніпра, вже з їхнього складу продукція розходиться на Харків, на Луганську область, на Донецьку область. І в перші дні також йшло в напрямку Маріуполя, то, що потрібно було, коли ще Маріуполь не був окупований. Також звідти йде напрямок на Запоріжжя. Тобто ми вкрай важливі продукти, що потрібно, техніка, все, амуніція, захист, ми відправляємо на Дніпро, а з Дніпра вже хлопці під'їжджають, забирають, чи вони довозять їм на передню лінію, тоді, коли є вкрай важливо. Але це не тільки для військових, це для людей, які є в гарячих точках, там, де, ну, де йде захист України, де вистріли, вибухи, і люди не можуть евакуюватися, тобто лише військовий може підійти до тих людей і надати їм допомогу, які проживають там в підвалах і потребують продукти харчування. Так, нещодавно ми також показували наш військовослужбовець з нашого ужгородського батальйону, який знайшов у підвалі в школі в Луганській області 300 людей, в тому числі це були маленькі дітки, навіть 5-місячна дитина там проживала. За першим разом, за першу евакуацію їм вдалося евакуювати до 100 чоловік, а потім вже на слідуючу евакуацію, як пішли евакуйовувати, то, на жаль, вони загинули разом із тими людьми у підвалі тієї школи. Ну, справді гарна ідея цього хаба саме там, ближче до передовій. Да, це навіть оцінили самі волонтери і військові, і гарні відгуки тих місцевих жителів, які стали в нагоді, справді, не маючи нічого, скористалися допомогою. Це дуже гарно. Це ви розумієте, що насправді хлопці з передової під'їжджають на цей склад, забирають. Волонтери розвозять на Луганську область, на Донецьку область, у напрямку Дніпра, Кривого Рогу, де потрібно допомогу, в Запоріжжя, Харків. Всі гарячі точки, де йдуть бойові дії, як волонтери довозять, так і військові підходять, коли їм щось потрібно, вони їдуть у цей хаб, на цей склад, і вони забирають вкрай все, що потрібно. Це дуже великий склад, там ми відправляємо фурами по 24 тонни, і то, що їм потрібно, чи це амуніція, чи якась техніка, чи продукти харчування. Минулий раз так було, що ми відіслали купу спальників, карематів, і командир каже, нам цього вже не потрібно, але коли
почався бій і все погоріло, волонтери протягом години їм доставили і продукти харчування, і каремати, і спальники, все, що потрібно було, відправили на передню лінію фронту. А що потребують наші переселенці тут в Закарпатті? Ви їх запити ж також задовільняє? Продукти харчування – більшість всього, тому що є такого, як подушки, одіяла, потім матраци, більшість вони вже мають, або ми маємо в наявності для того, щоб забезпечувати тих людей, хто буде перебувати. Більшість, що потребують, це постільна білизна, продукти харчування, памперси дітям, смісь, щоб годувати маленьких діток. Наразі це одне із самих таких потребуючих, чим може людина проживати і жити. Потім дуже потребують душі, бойлери, щоб могли мати змогу помитися і проживати дні, так як і ми проживаємо, тому що їх поселяють в школи, в садочки. Наразі це не було готове для того, щоб люди проживали масово в школах і садочках. Ми по змозі забезпечили більшість холодильники, пральні машини, мікрохвильові печі, морозильні камери, пилосмоки. Все, що ми могли, ми більшість через завдяки агенції ШАЗ міжнародного розвитку, ми їх забезпечили. Співпрацюєте тільки з цією агенцією? Чи, можливо, вам ще хтось допомагає? Ми також отримали від МОМ, Міністерства з міграції, ми також отримували щоденні гігієнічні набори, отримували посуд, постільну білизну, резинові тапочки. Наразі екстрено, що потребують люди, це і запальнички, це і свічки, для того, щоб ми могли роздати внутрішньопереміщеним особам. Також працюємо з ООН, з Організацією Об'єднаних Націй, щодо потреб внутрішньопереміщених осіб. Наразі ми працюємо офіційно, працюємо з 2015 року. Для нас репутація є вкрай важлива. І тому ми і звітуємо їм постійно, звітуємо не тільки агенції ШАЗ міжнародного розвитку, ООН, МОМ, ми також всі наші звіти знаходяться на нашій сторінці, ми звітуємо в налогову інспекцію, а також до нас проходять постійно перевірки, ми до всіх відкриті. Ми готові навіть звичайній людині, яка до нас підійде, попросить, що хоче познайомитися, побачити наші звіти, поспілкуватися. Ми до всіх щиро відкриті, запрошуємо, якщо когось цікавить, ми готові показати, відзвітувати за кожну гривню, яку нам люди надають. Скажіть, які проекти наразі реалізовуєте і, можливо, які вже в планах? Наразі ми подали один з проєктів – це забезпечення душових кабін та бойлерів, тому що йде жара, літо, і люди хочуть помитися в садочках і школах, це є вкрай важливо. Також у нас зараз ми збираємо кошти на рефрижератор на схід для хлопців, що потребують, для того, щоб ми могли віддати останню шану для них. Також йде в нас зараз закупівля форм для військових. Якраз закупівлею форми займається дружина загиблого військового Назара Дичука Діанка. Щойно годину тому назад ми вже практично доходимо до закупівлі форми для того, щоб ми могли забезпечити хлопців тим, чим хлопці потребують. Тому що я не скажу, що їм не видають, їм видають, але розумієте, коли йдуть бойові дії, форма рветься. Буквально може це бути, вони можуть одягнутися, за декілька хвилин їм вже потрібно знову щось змінити, тому що переодягнутися, тому що там йдуть бої, взриви, там не тільки артилерія працюють і гради, там літають ворожі літаки, скидують бомби, і воронки дуже глибокі. Це жах, якщо би вам показати насправді, що там твориться. І на передовій хлопці, вони повністю у пилі, тому що як піднімається пиль, вони навіть дихнути не можуть. У них і губи, і очі червоні від пилі цієї, і повністю вся їхня амуніція, вся повністю брудна. Ви почали свою діяльність 2014 року. З чого починали? Ну, буквально кілька слів. І скільки зараз вас вже волонтерів? Як ви розрослися? Я знаю, що у вас вже в кожному куточку Закарпаття, в кожному населеному пункті вже є своє ніби відділення.
Ми почали з 2014 року. Це був березень місяць, коли розпочалася війна. Оголосилося, що Росія нападає на Україну. Ми декілька волонтерів згуртувалися і пішли збирати допомогу у Walmart в місті Ужгород. І перша допомога, яка в нас була, це ми зібрали 3,5 тонни продуктів. І коштів майже 7 тисяч гривень. Ми за ті кошти купили 2 прилади нічного бачення. Це був 2014 рік. Наразі у нас ми дійсно розрослися. У нас у кожному районі є своя районна організація, яка працює як самостійно, так вона підпорядкована нам. Ми всі працюємо як один колектив. Вони подають нам і звітність, і також працюють з актами прийому передач. Але наша організація називається «Волонтери Закарпаття», але ми вже сміємося, що ми вже майже не волонтери Закарпаття, тому що, кажу, у нас наші волонтери з нашими посвідченнями і в Дніпрі. І нещодавно до нас прийшов професор із Запоріжжя, який також написав заяву до нас вступити в організацію. Він прийшов в Закарпатську обласну лікарню імені Новака, довіз багато апаратури для ранених бійців. І прийшов, написав заяву, каже, я хочу максимум бути корисним і чи можу тим буду допомагати. Ми його також підключили до наших медиків, які працюють у нас з медициною, щоб вони могли спільно допомагати і координувати саме цей напрямок по медицині. Я знаю, що ви допомагаєте і нужденним, ви і годуєте, і плетете сітки, тобто у вас дуже багато роботи. На жаль, ми також допомагаємо хворим, це онкохворим людям, всім, хто потребує. Це не тільки, саме як ви зауважили, це не тільки військовим і внутрішньопереміщеним особам. У нас також працює ветеранна хата, де дітки внутрішньопереміщених осіб, ветеранів, військових, також це внутрішньо переміщені особи можуть прийти, займатися як дитяча кімната, так дивитися фільм, так пекти чи млинці, чи вафлі гонконгські. Ми різнопланово зацікавлюємо саме діток, батьків для згуртування. І також вчора до нас прийшли донори зі Сполучених Штатів Америки, які хочуть відкрити хаб саме для годування внутрішньопереміщених осіб. Завтра в нас на 9-ту годину зустріч, і, можливо, скоріше всього, що ми будемо також годувати внутрішньопереміщених осіб безкоштовно в місті Ужгороді. Мені хочеться тільки побажати вам успіху у всіх ваших починаннях, закінчити все, що розпочали, і висловлю, напевно, думку всіх, не тільки закарпатців, українців. Дякую вам, велике спасибі. Дякую вам. А вам, глядачі, дякуємо, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.